Я буду розказувати про власне такі як мобайл-ажурівські сервіси, для чого вони є і як з ними працювати. Для початку я трошки розкажу більше про саму суть, для чого вони потрібні. Ну, я розумію, якщо я там якісь занадто загальні речі розказую, і оскільки нас мало, то ви можете мене перебивати і кажи, Павло, давай далі, бо це і так все ясно. Тому я якби просто почну з основ, для чого воно все потрібно і з чим його їдять. Значить, оскільки я працюю з Ксамаріном, я мушу зразу сказати, що це не обов'язково може бути Ксамарінівська платформа. Microsoft розробив так само підтримку для Native Android, Native iOS, ну, Cordova. І фактично це може бути будь-яка інша платформа. Єдине, що там, звичайно, треба було більше ефортів. Тобто, ну, звичайно, Xamarin це зараз популярно, але вони стараються Microsoft і інші так само оглядатися час від часу. Окей. Значить, ну чому потрібен локальний кеш, так? Тобто, звичайно, там є 3G, 4G, там 5G, всюди є Wi-Fi, всюди дані класно оновлюються. Ну, питання, а взагалі, навіщо дані кешувати локально на мобільному? І ну, для чого це потрібно? Значить, якщо збирати статистику від New Relic, то воно говорить доволі цікаві речі. Середній час відповіді якраз мобільних застосунків є 3,28 секунди. Сюди включається робота на сервері, питання мережі, якась можлива недоступність Wi-Fi чи там самого мобільного. І реально користувачі не люблять чекати 3,5 секунди, вони люблять чекати менше секунди, тому що це якби всіх достає. А мало того, мережа часто фейліться. Ну, так само наводиться статистика, що одна апка за одну хвилину, тобто може майже 2% фейлів бути. І так само можуть бути якісь ерори на сервері, що, в принципі, якщо це не є Google сервер, то тоді, очевидно, таке часто трапляється. Ну, логічно, якщо це буде мала кількість користувачів на процесі девелопменту, це взагалі ігнориться. Але коли це починається бути на масштабному рівні, коли приходить 100 і більше, там, ну, 100 тисяч користувачів чи більше, то реально це доволі серйозні проблеми. Ну, фактично, так само невеличка статистика. Це мій улюблений, це якби картинка про кроликів. Це є користувач мобільного, який любить все швидко і якісно. Тобто він хоче за 2 секунди там отримати повністю все. Ну, але, на жаль, статистика трошки інакша. Тобто чверть інстальованих апок, вони взагалі ніколи не використовуються. І чверть практично тільки заінстали, зразу їх видаляється. Ну, це якби така реальна статистика і одна з причин. Це якраз занадто довгий час очікування. Хоча, звичайно, є і більш важливі концепції, це і дизайн, погана монетизація, коли зразу кажуть, заплатіть нам $20 і тільки тоді ви. Ну, так само користувачі це не люблять. Але довгий час очікування це також одна з серйозних причин, коли апка завантажується дуже довго, то користувачі просто все скіпають і після того якби не повертаються до апки. Окей, колись у нас дуже давно нас так само на соцсері був проект, коли ми робили свій власний кеш-механізм кешування типу даних під WinPhone. Ну і це якби результат на сігівці нашої роботи. Ну, звичайно, ми це все доробили, хоча не все було гладко і ідеально. Тобто, але це було доволі тяжко. А реально там стільки проблем, що для початку ти не здогадуєшся. Це і conflict resolution, і фейли мережі, питання індикаторів, коли кешувати, коли не кешувати, в яких процесах бекграунд і тому подібні речі. Тому, якщо хтось пропонує, давай там зробимо свій локальний кеш, свою синхронізацію даних, щоб нас там віддалено дані вводились і так далі. Ну, на жаль, ця дівка щось не програється, але я думаю, всі пам'ятають сцену з цього фільму, що там Леонардо Ді Капріо робить. Окей. Значить, що дозволяє нам Azure Mobile Apps? Вона дозволяє так само автентифікацію,
збереження структурованих і неструктурованих даних, тобто такі дані, як фотографії, бінарні файли, так само. Пуш-нотифікації дозволяє кастомізувати якісь певні контролери самому. Тобто дозволяє, в принципі, доволі багато. Крім того, там він дозволяє continuous deployment, різний стейджинг, автоматичну scalability. Ну, для цього, звичайно, треба розгортати ще кілька ажур-сервісів, автоматизовані бекапи, ну і багато інших няшок, але вони, звичайно, всі платні. Так. Що дуже приємно, це дуже легкий старт. Це якби дуже просто стартанути і ну, перший кейс і подивитися, як воно працює. Якщо глянути на стандартну документацію, там фактично можна пройтись по цих степах і створити першу мобільну апку, яка там працює офлайн, між ними синхронізуються дані. Ну, буквально там за день роботи цього буде цілком достатньо. На стандартних прикладах від Microsoft. Окей, я тут поставив кілька слайдів, як це робиться, але я думаю, що можливо я просто покажу це з реального проекту. Для цього мені треба законектитись на мій комп'ютер. Я запускаю Visual Studio. Я стартую зразу в режимі адміністратора, тому що мені треба буде міняти налаштування IIS. Отже, ми створюємо новий проект. Отже, є Azure Mobile App. Отже, це стандартний бекенд для нашої мобільної апки. Ми візьмемо веб-апі для обміну повідомленнями. Ну, воно якийсь час створює цей весь проект. Окей, нарешті створилося. Отже, ми можемо прямо зараз його і стартанути. Фактично, воно зробило нам якусь заглушку під тестові дані, під стандартний якийсь там to-do тестовий метод. Ну, як бачите, сервер зразу там стартанув. І щось в ньому запускається досить довго. Отже, оскільки я не хочу використовувати EIS Express, я зразу поміняю на звичайний EIS. Створюю віртуальну директорію. Ну і оскільки, скажімо так, з Express-базою я також не хочу працювати, то я перекопіюю собі конфіг connection string, який буде звертатися не до SQL сервера, а зразу до нормального, не до експресу. Отже, тут конфігурація є MS Stable Connection String. Це база даних, з якою працює
власне, ажури. Я взяв трошки не той сервер. Сорі. Одну секунду. Окей, значить воно працює по принципу code first, тобто ми можемо вбити будь-яку назву фази. Створена автоматично. Єдине, щоб відповідно юзер і пароль були нормально, правильно висвітлені. Окей, тепер я можу стартувати. Тепер ми, зараз, яка у нас була віртуальна директорія, я не пам'ятаю, зараз гляну ще раз. Ну, я її просто протестую звичайним постманом. Це якраз моя локальна IP-шка, відповідна назва апки. І table controller, ми зараз до цього дійдемо, який відповідно витягує якісь певні дані. Ну, це самий простий тест. Перший раз воно раниться трошки довше, тому що воно створює структуру бази даних. Зараз ми до всього цього дійдемо. Там так само є якийсь автоматичний фіт, який заповнює нам поля. Ну і власне нам вернувся JSON, який має там два філда в базі даних, і ці філди є. Отже, давайте тепер пройдемося по структурі власне нашого серверу. Отже, в нас є на старті якраз створення дефолтної конфігурації, ініціалізація бази даних через коди first і відповідно якийсь там мінімальний сіт цієї бази даних. Сама база даних зберігається в Mobile Service контексті. Тобто тут якраз DB-set, який має to-do item. Ну, я думаю, ті, хто працювали з Entity Framework, це розуміють і знають. Тобто тут можна відповідно додати якісь свої таблиці, які можуть мати якісь релейшени, ну і так далі. Так само тут задається connection string, який ми копіювали в webconfig. І це є якби структура нашої бази даних. Отже, в цьому типі проєктів є два типи контролерів. Стандартні контролери це є table. Контролери це є контролери, які фактично вертають наші дані. Там є стандартні методи, типу дістати всі, дістати якийсь окремий локальний item, апдейтнути item, інсертнути, делітнути і так далі. Вони так само можуть, фактично, це є веб-апі запити, які присилаються з клієнта. Але так само можна їх висилати, як я показував, постменом. Хоча, звичайно, якщо брати патч, там набагато складніший запит, його складніше трошки симулювати. Другий вид контролерів це є власне апішні кастомні контролери, які можна так само самому написати, які будуть робити якісь там свої особливі кастомні речі. Окей, ну на рахунок самих даних тут. Поки що є стандартний тестовий об'єкт, цей todo item. Він наслідується від entity data і має якихось два свої філда. Якщо глянути на entity data, то окей, давайте не зараз. Зараз давайте тоді перейдемо зараз до презентації. І я трошки продовжу. Так, це не мій десктоп. І трошки розкажу про саму структуру. Отже, як я казав, що є AppStart і WebAppConfig. Це є сама конфігурація завантаження проєкту. Mobile Servant Context відповідає за структуру бази даних, за її роботу. Крім того, в нас є Data Objects, це самі дані і контролери. Фактично, в конфігурації, в створеній конфігурації, там можна зробити мапінг таблиць, мапінг контролерів.
налаштувати дефолтну сторінку, push notification, якщо вони вимагаються. Це все є в App Start. Окей. Значить, є в Mobile App Configuration стандартна дефолтна, ну і можна міняти там, поміняти там, наприклад, як мапляться таблиці, де знаходяться контролери, ну, інші такі речі. Це, власне, те, що я показував, самі структури даних, тобто їх можна тут додавати якісь нові свої власні. І саме цікаве, це є Entity Data клас. Ну і таке питання, бо я не знаю, чи ви там є, бо я говорю, і я не чую фідбеку. Можливо, хто знає, яка найбільша проблема в синхронізації даних? Чи є хтось живий? Хтось є. Супер. Ну, проверка, например, какие данные последние, то есть пользовательские или сервера. Да, це якраз conflict resolution. Ну, є стандартна, як ви знаєте, CAP-теорема, яка, в принципі, каже, що якщо у нас є, скажімо так, розподілення даних, partition, то, відповідно, ми маємо вибирати між двома злами. Або в нас дані, відповідно, будуть якби більш актуальними, але в нас буде все лагати, або в нас, відповідно, є офлайн-мод, але дані можуть бути не останні. Якщо у нас, відповідно, відбувається офлайн-мод, ми щось працюємо, хочемо заапдейтити дані, тут виявляється, що наш колега ці дані також поміняв. Ну і виникає проблема, як розсолити ці конфлікти даних. І так само відслідковувати, чи взагалі ці конфлікти є, чи нема. Отже, на цьому рівні Microsoft зробив такий solution. У нас є службові поля, ну, є ID-шка, вони чомусь зробили її стрінговою, але по суті це GUID. І так само є чотири важливі службові поля. Це є версія. По суті, це є коди Base 64, просто інкрементована версія нашого рекорда. Є також важливі дані, це є Created Add, Updated Add і Deleted. Ну, Created Add і Updated Add, це зрозуміло, це є два поля, коли дані були створені і коли вони були апдейтнуті останній раз. На рахунок Deleted є можливість сконфігурувати собі Soft Delete. Тобто бітове поле, яке позначає, чи це рекорд видалений, чи він ще не видалений. А якщо в ньому Deleted дорівнює True, то насправді любі селекти, відповідно з точки зору Ажури, воно буде вертати вам рекорди без цих флодів. Але в базі даних ці поля будуть так само далі зберігатися, і в разі чого можна так само їх відновити. Ну, це стандартний, наприклад, конфлікт, хтось делітнув дані, а хтось їх апдейтив в той час. От, таке так само може бути. Окей, значить, це на рахунок методів, яких є в контролері. Ну, я ще раз по них пройдусь, хоча я їх показував. Фактично, є методи дістати всі рекорди. Можна дістати один конкретний по ID-шці. Це якраз і GUID ID-шка, це системне поле. Є так само патч, це і апдейт. Ну, це звичайний HTTP якби, запит. Знаєте, там є GET, POST, PATCH, DELETE, PUT і багато інших. Отже, фактично для кожної іншої операції відповідно вибраний там чи GET, чи PATCH, чи POST інша операція. Ну, і так само на рахунок апдейт і DELETE. Коли ми викликаємо, наприклад, патч, нам приходить версія. Ми відсилаємо на сервак так само версію нашого запису. Якщо вони не збігаються, нам генерується exception, і ми отримуємо якийсь конфлікт на клієнті. Відповідно, його ж можна обробити, якось рисовувати конфлікт. То саме стосується, ну, подібне стосується, наприклад, GET. Коли ми викликаємо запит GET, наприклад, туди, get tables to do item. Так само, як параметр передається остання дата, коли це була остання раз синхронізація, ми тянемо не всі дані, тільки частину. Може, якісь питання? Окей. Ну, тоді давайте питання в кінці, зійдемо далі. А чому, власне, важливо так само? Прошу. От, так.
работает. Насколько для тебя вот это вежливое письмо? Можно еще раз? Насколько для меня что? Я просто не почув. Просто забыли замьютиться. А, ясно, сорі. Я подумав, що якесь питання. Окей. Добре. Значить, на рахунок відповідно тестування, так? Тому що часто буває таке, що сервер робить одна тіма, клієнт робить інша тіма. Тобто для чого я це все показував, власне, з постманом. А реально можливо протестити без клієнта. Ну, це, якби самі розумієте, доволі важливо, тому що клієнт ще може бути не готовий, а сервак вже вимагають, тому що без сервака клієнт вони не можуть зробити. Ну, або навпаки, часто буває. Клієнт вони вже доробили, ну, сервака ще нема. Воно неправильно. А можете замутитись? Ну, погоди. Я понимаю меседж, который ты хочешь дать, но он немножко так вот он. Ну да, может быть воспринимать штуки. Окей. Отже. Там хтось на фоні говорить, ну окей, продовжуємо. Значить, в принципі, можна так само тестувати з допомогою постмена, чи фідлера, чи інших любих засобів. Якщо ж, скажімо, немає тестового клієнта і там, відповідно, він ще не скоро буде. Єдине, що потрібно там додати, це XZoom version і там в хідерах. Ну, якщо є авторизація, так само відповідно авторизацію. І далі все можна, можна так само викликати і бачити, і дебагати, як воно працює. Тобто воно вертає повністю нормальні нам JSON-и. І так далі. Якщо брати на рахунок патча, це чуть-чуть складніше, але ну, не сильно. Відповідно, так само зараз, наприклад, ми робили інтеграційні тести, які повністю симулюють конфлікти даних, тобто зі всіма різними сценаріями, коли там двоє різних клієнтів, там, чи зі старою базою даних конфлікт, ну і так далі. Тобто це все реально, хоча воно виглядає в постмені, можливо, страшно. Окей, на рахунок кастомних контролерів, інколи потрібно просто не тягнути дані, а, там, наприклад, щось обрахувати на серваку. Ну, підрахувати якийсь тотал чи ще щось таке. В даному випадку ми можемо використовувати кастомні контролери. Вони йдуть просто з іншим атрибутом Mobile App Controller. Відповідно, до них йде request, ну, так само наслідується від класу IP-контролер, і вони так само можуть бути прописані якісь там на root, з якими параметрами, які вони передають, і таке інше. Відповідно, коли ми будемо викликати ці кастомні методи, ну тут якраз є get, як його зареквестнути, так само вони будуть викликатися. Окей, це трошки про параметри. Хотів більше розказати, окей. Добренько, я розказував дуже багато про бекенд і трошки розкажу чуть-чуть про клієнт. Ну, насправді, про клієнт дуже мало що потрібно розказувати, оскільки насправді на клієнті все доволі примітивно. Очевидно, що перше, що треба, це ініціалізувати Local Store. Ну, звичайно, рекомендований SQLite, тому що він якби найбільш ліпший зі всіх тих варіантів. І фактично в нас є два endpoint-а. Тобто це є і Mobile Service Table, це є endpoint для кожної окремої таблиці. Для iOS він чуть-чуть відрізняється, там назва від MS Table. І відповідно в нас є клієнт, який, так би мовити, працює з всіма таблицями, тобто він зберігає локальні зміни. Що робить цей інтерфейс? Ну, він є базовий, але його дефолтна імплементація. Він робить основні операції, тобто він не робить пул, тобто стягування повністю всіх даних з сервака. Робить пуш, тобто коли ми відповідно внесли якісь зміни, заапдейтили рекорди, ми відповідно можемо їх запушити. Крім того, є імплісіт, тобто наявні пуші. Справа в тому, що коли ми завжди робимо пул, то спочатку йде наявний пуш перед пулом.
Є два варіанти, тобто це є інкрементована або повна синхронізація. Інкрементована – це коли ми якби зберігаємо таймстамп, коли ми останній раз синхронізувалися, відповідно нам не треба тягнути всю базу даних, а ми тягнемо тільки по кусках. Ну, до речі, забув сказати, тягне воно стандартно по 50 рекордів, щоб не робити велике навантаження на мережу, але це можна так само сконфігурити, просто по дефолту воно тягне якраз по 50. Отже, сам E-Mobile Service Table має стандартні методи, тобто асинхронне читання, витягнення одного рекорда, інсерт одного рекорда, апдейт, ну і так далі. Отже, як відбувається ініціалізація на клієнті? Ми створюємо якісь стори, тобто якийсь SQL-лайтівський, потім, відповідно, задефайнимо якусь табличку. Це просто буде цей самий E-Mobile Service Table. Просто це є дефолтний метод для того, щоб його створити. Можна якось розробити свій власний інтерфейс, ну, свій власну реалізацію цього інтерфейсу для того, щоб створити ці дані. Потім, відповідно, йде ініціалізація синхронна, і вже далі ми можемо там працювати з таблицями, створювати їх. Найліпша, звичайно, практика це мати однакові таблиці на клієнті і на сервері. Ну, це і рекомендована практика Мікрософтом. Можна, звичайно, мапінг робити якийсь інший, але в принципі тоді якби це буде більше ефортів, можуть бути баги, тому якби краще працюй і не чіпай. Ну і відповідно операція pull і push, як вони, ну сам pull, як він відбувається. Тобто в нас є звичайний якийсь там список параметрів. Ну, можливо, ми хочемо передати їх. Там якісь user ID, якісь там ще додаткові. Ми їх звичайний dictionary, string-string, додаємо. Потім, відповідно, оскільки в нас там може бути кілька пулів, ми можемо синхронізацію робити не одної таблиці. Тобто ми беремо якийсь task when all, і для кожної таблиці ми викликаємо pull async. Придаючи туди назву класу, це може бути звичайний типу string. Єдине, щоб просто він збігався з назвою даних, які в нас є. І відповідно ми можемо туди додати ще якісь параметри. Може бути взагалі без параметрів, тоді цього другого рядка взагалі не буде. Ось такий простий звичайний pull для того, щоб витягнути дані. На рахунок пуша чуть-чуть складніше, тобто у нас така сама ідея. Ми викликаємо push async. І відповідно, якщо в нас є конфлікти даних, так, тобто у нас, коли ми хапаємо exception, якийсь pull, mobile service push failed, то ми відповідно можемо ці фейли якимось чином обробити. Це може бути вже кастомна, якась форма, яка визначає, які там дані прийшли, як ігнорити, чи просто якийсь кастомний процес. До речі, Conflict Resolution може бути і розроблений на серваку, якийсь автоматизований. Це вже можна кастомізувати. Ну, на цьому слайді це є дуже простий приклад. Тобто, якщо в нас є фейл, так, тобто в нас відрізняється серверна і мобільна версія, то ми просто ми можемо канцельнути і ревертнути дані, тобто перезаписати наші локальні мобільні дані серверною версією. Ну, в якихось випадках ми можемо просто дісчарджнути наші локальні дані. Тобто це ну, робиться, може зробитися повністю кастомно, вже як залежить задача цих резолвення конфліктів на клієнті. Окей. Добре. Значить, це є дуже корисні лінки. Є доволі хороші гайди, як це зробити степ за степ для розробки сервера і клієнта. І можна так само зарізолвити собі, ну, створити собі якийсь проект, резолвити якісь там в ньому конфлікти, попробувати це побавитись. Це доволі, в принципі, цікаво. Окей. Я закінчив.